я дуже задоволений, що ми бачимо з вами інфраструктурні зміни в Миколаївщині. Бачимо, що біля 200 кілометрів доріг цього року на Миколаївщині буде побудовано повністю. І ми з вами вже бачимо, якої якості, не просто латати діри, а дійсно буде це зроблено. Володимир Зеленський сказав, наступного року в Миколаївській області планують в 2,5 рази збільшити обсяг будівництва робіт. Якщо амбітні плани і якість доріг буде виконана цього року, то дійсно, і це буде не просто амбітні плани, а ми побачимо результат, то наступного року, я думаю, що ми збільшимо, ну, те, що я чув, принаймні в 2,5, ще в 2,5 рази можемо збільшити об'єм будівництва доріг на Миколаївщині. Мені подобається, і не просто подобається, я дійсно вже в це вірю. Чому? Тому що про цю дорогу був план будівництва упродовж 3 років, а зараз роботи закінчаться в цьому році. Дуже швидкі, якісні роботи. Тому поки що і хочеться щось сказати погане, не можу. Нагадаємо, 13 червня 2019 року було оголошено про проведення тендерних закупівель для капітального ремонту 37 кілометрів траси Н-14, про що свідчать дані Прозоро. Очікувана вартість склала понад 1 мільярд 108 тисяч гривень. Тоді заявки на участь в аукціоні надійшли від 2 компаній – товариство з обмеженою відповідальністю «Шляхове будівництво Альтком» з пропозицією в 1 мільярд 65 мільйонів 142 тисячі 89 гривень та товариство з обмеженою відповідальністю «Родстрой» в 1 мільярд 45 мільйонів гривень. Остання фірма виграла тендер, який завершився у вересні 2019 року. Із запланованих 37 кілометрів протягом 2019 року відремонтовано 30. Завершити роботи планують до кінця 2020 року. Ніна Булах, Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.